Молоді хлопці, які захищають сьогодні нашу рідну державу, рідну землю, щоб були гідними тих нащадків, які сьогодні захищали, віддавали своє життя, так само, як і коли Ігор віддав своє життя в бою, як справжній боєць, як справжній герой, саме той, яким він показав всім нам, майбутньому поколінню, як треба любити свою землю, як треба не боятися. Рішенням обласної ради, обласної державної адміністрації Ігор Миколайович Хола нагороджується за заслуги перед Черкащиною посмертно. Слава йому як герою, як патріоту. Thank you.
больно і горько говорити, тому що майже кожного тижня ми прощаємося із хлопцями, які сьогодні знаходяться в зоні антитерористичної операції, віддають своє життя за суверенність, незалежність нашої держави. І почалися ці всі події з Майдану, коли загинула, пішла на небеса Небесна Сотня, пішли так само молоді хлопці, вибурюючи свободу для майбутнього покоління. Так само і Ігор, як справжній герой, як справжній черкащанин, патріот, українець, пішов захищати і віддав своє життя заради майбутнього. Він справжній герой, а герої не вмирають. Він справжній наш земляк, черкащанин. Слава Україні! Героям слава! Слава Ігорю герою! Слава! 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 Справжньому герою! Слава! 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 Хай йому буде Царство Небесне і вічна пам'ять. Я Ігоря знав особисто. Він часто до мене заїжджав, заходив, розказував про свої курсантські роки, про плани на китайське майбуття. Душевна людина, справжній герой. Мені було легко з ним працювати, жити і слухати його. Він же все-таки мені ближче сину. Важко, я цього ще не можу зрозуміти, що я вже не можу. Але хочу сказати одне, що Ігор, ти спокійний. Ми за тебе нікого не будемо. Ми щиро сумуємо з приводу тяжкої втрати, яку несе Україна, Черкащина, Жашківський район, село Олександрівка. Але найбільшу втрату, найбільший сум несуть батьки Микола Валентинович і Людмила Степанівна. Ніякими словами не можна втамувати біль втрати рідного сина. Прийміть наші щирі співчуття і надзвичайно велику подяку за виховання такого сина, такого патріота, справжнього героя України. Вічна пам'ять коло Ігорю Миколайовичу. Вічна пам'ять усім героям, які загинули і віддали своє життя на захист нашої батьківщини. Слава Україні! Героям слава! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Чорним птахом прилетіла звістка про загибель нашого земляка, славного сина українського народу, Миколу Ігоря Миколайовича. Сьогодні нема таких слів, щоб пишити горе рідних, близьких, батьків. Я також особисто знав Ігоря. Він навчався в нашому навчально-виробничому комбінаті. Був хорошим учнем. Мріяв і будував плани на майбутнє. Але не судилося. Сьогодні саме такі, як Ігор, захищають незалежність нашої держави, захищають волю нашого народу. Я переконаний, що всі ми тут маємо пам'ятати, якою дорогою ціною завойовується воля українців, нашого українського народу. На прикладі Ігоря має навчатися наше молоде покоління, як потрібно любити рідну землю і захищати батьківщину. Вічна пам'ять про Ігоря Миколайовича назавжди залишиться в наших серцях. Слава героям! Слава тобі, Ігорю! Сьогодні з почуттям глибокого жалю ми випроважаємо в останню дорогу нашого односельчанина коло Ігоря Миколайовича. Ігор народився 9 вересня 1992 року в селі Олександрівка. У 2009 році закінчив середню школу. Після школи поступив у Львівську академію сухопутних військ імені Сагайдачного на аеробільний факультет. У 2013 році закінчив навчання, отримав направлення в місто Житомир у 95-ту аеромобільну бригаду командиром взводу снайперів.
з березня місяця учасник АТО. Сьогодні перегорнута остання сторінка у житті Ігоря. Він йде від нас у вічність назавжди. Щемить усіх розбите серце. Я третя жива рана, осиротіла сім'я. Тримайтеся в горі. Знайдьте сили пережити непоправну втрату. Мамо, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.